Жовто-чорні відтінки, вибухи, постріли та заклики до атаки. Так зобразили війну в історичному коміксі. Війна, вона взагалі з одного боку багатокольорова, емоційна, з іншого боку вона це брудна і страшна річ. Люди вбивають людей. І тому, власне, прийшлось от так лавіювати, настрій передавати якимось кольорами, якоюсь динамікою, чимось таким, скажімо так, от похмурим, страшним, навіть брудним, я б сказав. Проілюстрували у мальописі оборону польського міста Замостя у 1920 році. Тоді українські та польські війська розгромили раніше непереможну армію Будьонного. Це маловідома сторінка історії, про нього мало говорять. Коли ми говоримо про події 17-21 року, люди знають про крути, люди приблизно знають про перший, другий зимовий похід. Про Замостя як оборону Європи від більшовизму знає дуже мало. Майже усі зображення – фантазія авторів. Єдина історична світлина, яку я взяв, грубо змалював, у нас на першій сторінці є, власне, панорама Яновицького передмістя Замостя. Фотографія була зроблена через місяць після бою. Створювали мальопис близько 7 місяців. Автори розповідають, найважче було з купи архівів та спогадів очевидців сформулювати цікавий та простий текст. Все це було зібрано, все це було, скажімо так, структуровано в якийсь сюжет. І після того, коли ми мали вже історичний базис, на основі нього ми вибудували художній сюжет. Презентували мальопис у вінницькому хабі «Місто змістів». Формат коротких діалогів замість довгої оповіді популярний за кордоном, тож сподіваються, сподобається і українській молоді. Дуже важливо, щоб форма переказу історичних змістів і історичних фактів була цікава також для молодого покоління. У нас в Польщі дуже розвинута традиція коміксів. Це комікси просто такі для молодого покоління, але також комікси про історичні події, історичні постаті. Примірники коміксів не продаватимуть. Втім, отримати їх безкоштовно можна буде на презентаціях або переглянути в електронному форматі. Владислава Підлісна, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».